Безоплатну психіатричну допомогу у Києві надає релокована профільна лікарня Маріуполя. Також на базі цієї клініки працює психологічний центр «Ти як», ініційований першою леді Оленою Зеленською. Про методики лікування розкаже Валерія Глущенко. Вона спілкувалася з медиками і з пацієнтами. Глибокий вдих. Видих. Медики психіатричної лікарні Маріуполя показують, як тепер працюють з пацієнтами. Уже півтора року медзаклад діє у Києві. Це EMDR-терапія за допомогою прибору EMDR-кіт. В руках вона тримає пушапи, вони стимулюють півкулі, навушники також є звук, вони також стимулюють півкулі. І руками я рухаю стимулюючі очі. Під час цього обробляється деструктивне збереження спогади або будь-яка негативна інформація, яка зберігається у мережах пам'яті пацієнта. Переїхали до столиці, коли залишатися в Маріуполі стало небезпечно і для персоналу, і для пацієнтів. Прийшов у лікарню, головний лікар мені казав, що ти у відпустці, лікарі є, твоя допомога не потрібна. І я вже прийшов в лікарню на роботу 3 марта. 3 марта я вийшов на роботу. Вже були обстріли, вже були зруйновані, піщеблок наш був зруйнований, лабораторія. Павло майже 40 років працює в психіатричній лікарні Маріуполя. На початку бойових дій у місті в медзакладі перебувало 200 пацієнтів і кілька працівників. Павло згадує, як лікарі самі облаштували підвали, щоб рятувати підопічних, і як доводилося ховати загиблих просто під вогнем. Де мешкали літні люди, мабуть, чоловік 20 вмерло, тому що у березні ж вдарили морози, і люди замерзли, і нічого не могли зробити. Обстріли дедалі частіше. Залишатися в Маріуполі було вже неможливо. Павлові вдалося вибратись на підконтрольну Україні територію. Туди він зміг вивезти і 20 пацієнтів. Так само вчинили і його колеги. Нині у релокованій клініці допомагають тим, хто через війну має проблеми з ментальним здоров'ям. Тут можуть прийняти близько 20 людей на стаціонарне лікування. Послуги ми надаємо для усього населення Києва, Київської області, також переселенців. У нас консультації здійснюються і лікування лікаря-психіатра, невролога, терапевта, стоматолога, гінеколога. На базі психіатричної лікарні в рамках всеукраїнської програми «Ти як», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, тут створили центр психологічної допомоги. Ми тут вже второй раз. Ми вже вдруге проходимо курс лікування, і це має позитивний результат. Нам надають тут кваліфіковану допомогу, і все це безкоштовно. На Донеччині, у Покровську, діє філія лікарні. Є команда, яка... вона є. Це психіатр, це психолог, це медична сестра, це водій, які обслуговують найбільш віддалені місця Донецької області та надають психологічну і інші всі види допомоги. Амбулаторно надають допомогу і денний стаціонар. Навіть попри війну, клініка, яку довелося перенести з одного місця в інше, розвивається. Але персонал сподівається одного дня повернутися і далі працювати на лівому березі звільненого від рашистів Маріуполя. Валерія Глущенко, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».